Американська аналітична інституція, Інститут дослідження війни, в своїх останніх висновках говорив про те, що українці мають перевагу на двох напрямках, зокрема, якраз південний та східний в стороні Харківщини. Але, на жаль, ми програємо, так, частково програємо битву на Донбасі. Чи погоджуєтеся ви з такими оцінками? Я не хочу мислити категоріями програємо чи там частково, не частково якісь битви. Я би направду мислив категоріями вкрай жорсткої доцільності. Знаєте, ми дуже реалістично, експертно, беземоційно поглянемо на те, що противник задекларував. Про велику оперативну дугу ми вже поговорили, вона недосяжна. Задаємо собі питання, чи буде противник робити усе можливе, щоб виконати хоча б мінімальне завдання? А мінімальне завдання – це адміністративний кордон Луганщини. Їхній фюрер про це голосно заявив, що це має статися. Тобто, з огляду на те, що великі результати недосяжні, вони мусять концентруватися на малих. А історія війни каже таке цікаве правило. Не буває так, що одна сторона нескінченно наступає і перемагає, а інша сторона нескінченно програє. Так просто не буває в природі. Приведу Другу світову війну. Після Сталінградського битви німецькі генерали тверезо розуміли, що велику війну програне. Але тим не менше, ще зуміли організувати насправді унікальну, дуже серйозну контрнаступальну операцію в напрямку Арденів з метою відсікання союзників від узбережжя. Це факт. І таких прикладів можна в історії провести просто безліч. Нам важливо виграти війну, а деякі битви, на жаль, треба приймати як такі, що не досягають з нашого боку позитивного результату. На мій погляд, Лисичанськ треба обов'язково тримати, але рівно до тієї точки, доки є поняття здорового глузду. Другий Маріуполь неприйнятний в принципі і по суті. На жаль, приклад Сєвєродонецька свідчить, що противник буде зрівнювати ці території до землі. По артилерії в них, направду, величезна кількісна перевага, в деяких випадках 1 до 20. А спалити повністю свою армію, повністю, тільки тому, щоб утримати малесенький шматочок фронту і сягнути пірової перемоги, я персонально категорично проти. Ну і також інші приклади в історії нас нагадують, наприклад, В'єтнамську війну, де американці вигравали багато битв, але війну по своїй суті вони також абсолютно суті програли. Абсолютно. Але повернімося до Лисичанська. Так цікавить українська війна. Там зараз створюється доволі кризова ситуація, в сенсі того, що Генштаб напередодні повідомив про те, що окупанти мали успіх в напрямку Лисичанського НПЗ, нафтопереробного заводу. Це підприємство, яке розташоване майже на перетині двох доріг, які були основними щодо постачання провізії і припасів до Лисичанська від Сіверська і від Бахмута. Ось таке вклинювання противника, воно зараз створює серйозні загрози для оточення Лисичанська. Де межа цього здорового глузду, про який ви говорите? На мій погляд, повноцінного повного оточення Лисичанська не буде. Вертаємося до Сєвєродонецька. Коли там точилися найважчі бої, інформацію про те, що ось-ось нас оточить, просто було незмірно багато. І що з огляду на те, що треба все, що треба повертатися через Сіверський Донець, а це дуже важко, на той момент були підірвані практично усі мости, насправді так не склалося. Ворог не досягнув мети і не створив навіть мікрокотла. Тому я впевнений на 100%, що і по Лисичанську буде та сама ситуація. Наше командування дуже грамотно, коректно оцінює кожен день бойову оперативну обстановку, котра складається і приймає адекватні рішення. Другого Маріуполя не буде. Боятися того, що противник розганяє на своїх пропагандистських площадках, що ось-ось і величезну частину Збройних сил, мало не половину, оточить у Лисичанську, цього не буде. Разом з тим, допоки є можливість логістичного забезпечення і ведення активної фази бойових дій, це треба робити. Чому? Тому що ця точка відтягує на себе
величезну кількість і особового складу, і техніки противника з інших операційних напрямків, на яких ситуація покращується в бік України. А зрештою, давайте знову таки дуже тверезо оцінювати ситуацію. Стратегічно, практично вся лінія розмежування, а це більше 1000 кілометрів, перебуває у своєрідній точці рівноваги. Сам факт того, що українці можуть це тримати, давайте чесно самі собі зізнаватися. Друга армія світу, принаймні нею була, з гігантським запасом артилерії і практично безлімітним запасом снарядів до них, з величезною кількістю бронетехніки. Нагадаю, по накопиченню звичайних озброєнь, це не друга, це перша армія світу, тобто звичайних озброєнь, артилерії і особливо автоматів Калашникова, поза 100 мільйонів одиниць. То сам факт того, що ми такий довжелезний час витримуємо і ракетний шквал в частині всієї України, і вогневі артилерійські вали, це вже історичний воєнний феномен по факту. Не можна недооцінювати і взагалі принижувати тактичну майстерність і насправді героїчну мужність нашим воїнам, які з тим українським